Привіт, друзі! По приїзду в Мінськ мені потрібно було знайти Wi-Fi, щоб списатися з дівчиною, яка мене буде вписувати. Водій мене підвіз до торгового центру, ну всі знають, що там є Wi-Fi, але не в Білорусі. Я знайшов кафешку, підходжу до працівників, кажу так-то і так, я подорожую, у мене немає білоруської карти, і мені треба списатися з людиною, яка мене буде сьогодні приймати. Чи можна дати Wi-Fi? Вони кажуть, ну ви знаєте, у нас немає Wi-Fi, але в тій кафешці, яка з іншої сторони торгового центру, там точно є Wi-Fi. Окей, дякую. Я пішов в іншу кафешку. Заходжу, знову повторюю, що я не з Білорусі, я подорожую, потрібен Wi-Fi. Ой, ви знаєте, на жаль, у нас нема Wi-Fi, але в тій кафешці з іншої сторони торгового центру, в якій я тільки що був, там точно є Wi-Fi. Я їм пояснюю, розумієте, я тільки що звідти прийшов, вони сказали, що Wi-Fi є у вас. Дайте подумати. Ви знаєте, тут десь недалеко, тобто не в торговому центрі, є забігалівка, в якій точно є Wi-Fi. Окей, а де він знаходиться? Ну, не знаю, там на вулиці попитайте у людей. Я вийшов, був тільки один мужик, який не знав взагалі про існування такої забігалівки. Я обійшов навколо торгового центру, там не було нічого, крім цього торгового центру. Зайшов знову всередину, бачу охоронець. Я до нього підходжу, знову всю історію розповідаю. Він каже: ой, знаєш, я тут працюю недавно, але той охоронець точно буде знати, бо він же тут давно працює. Підходжу до того охоронця, все пояснюю, я був в тій кафешці, був навколо торгового центру, питав того охоронця, ніде нема Wi-Fi, може ви знаєте. Він каже, так, ну тут точно не буде, але я знаю одне місце, виходиш з торгового центру, повертаєш наліво, проходиш десь кілометр, там є станція метро. Їдеш в центр і до такої зупинки, сказав якусь назву, і там точно буде Wi-Fi. Бляха, ребята, це реально проблема. Щоб знайти безкоштовний Wi-Fi, треба їхати на іншу станцію метро. Що? Ну я, звичайно, туди не поїхав, я вийшов з торгового центру, побачив десь в метрах 500 була заправка, підійшов туди, кажу, так-то і так, я не білорус, всю історію знову повторюю. Може у вас є Wi-Fi? Так, у нас є Wi-Fi, ось, будь ласка, назва, підключайтеся. Я підключаюсь і мені вибиває, що введіть свій номер телефона і можна вводити тільки білоруський номер. Я кажу, а що тут не можна по-іншому? Вона каже, ну так, ви вводите свій білоруський номер і вам приходить смс-ка з кодом, і тільки тоді ви вже можете користуватися цим Wi-Fi. Боже мій. Це ж просто вбивство. Ну, але жінка виявилася дуже хороша. Вона запитала, може я маю номер людини, яка мене буде вписувати. Позвонила з їхнього робочого телефону, оказалось це зовсім поруч, тільки декілька зупинок на автобусі. Так що, якщо ви будете в Білорусі і вам буде потрібен Wi-Fi, запастіться терпінням, тому що це не дуже легко. Era una mujer que a muchos hombres había engañado, pero llegó un hombre que con un beso la traicionó, y ese hombre nunca había querido, y por eso fue que Juana Peña lloró. Los años y como los días fueron pasando, ella seguía llorando y por ese amor que nunca llegó. Ay, Juana Peña, ahora tú me... Привіт, друзяки! Я вже виїжджаю з Мінська. І хотів сказати, що в кожному місці зупинявся тільки на один день. Тобто я стопив, приїжджав в місто, гуляв, ночував. Зранку так само прокидався, стопив, приїжджав, гуляв. Це трошки напряжно, бо я втомлююся. І сьогодні з Мінська я їду в Воршу. Це десь 200 км в сторону російського кордону. Там я залишуся на 2 дні, щоб трошки перепочити від подорожі. Я виїхав на об'їзну Мінська, і тут всі гасають як божевільні. Я пройшовся трошки далі і побачив значок, що спереді радар. Всі водії, звичайно ж, будуть притормажувати. Я стану заді нього, думаю, недовго буду стояти.
Я став позаду того радара, і це було логічно, всі зупиняються перед радаром. Але всі, хто колись їздив автостопом, знають, що на практиці не завжди все так працює. Чи то була похмура погода і в їх не було настрою, чи то була незручна позиція, чи то просто з великого міста важко виїхати. Але я там простояв біля 40 хвилин, 3-4 рази змінив позицію, і тільки після останнього разу мене підібрав дальнобійник, який провіз мене кілометрів 40-50. Далі мене завезли в якесь місто і сказали, ну тут трошки, 2 кілометри пройдеш і вже кінець міста. Там було десь 8. В кінці кінців вже залишалось кілометрів 15, але була просто мертва позиція, майже ні одної машини. Я просто йшов пішки, і тут мені сам зупинився водій маршрутки. Вийшов, що водій родом із Казахстану, і він коли сам так добирався, ніхто не зупинявся, тому він вирішив мені допомогти. І як завжди бувало в моєму досвіді автостопу, після таких важких моментів життя дарує щось хороше, щоб все врівноважити, а деколи просто неймовірно. А що саме неймовірно мені подарувало життя, ви вже дізнаєтесь в наступному відео. Всім дякую за перегляд, пока!